Дивіться, які белебні які. Белебні які. Зразу вітром дуйнуло і висохло. Тобто краска не пропитується. Вона нижні щеля висоха. Дивіться, як все хорошо підійшло сюди до уголка. І продати його, які зараз там ціни, я не знаю, там 2000-1500, там хто каже 700 гривень. Випустили оттуда такі рожки і заки піднімуться, посадила в торф. Зараз ще ось на днях приїде на виходні із Дніпропетровська. По щетен зібрати. Єдине, що залишилося, це, я думаю, ми саме головне, що підростають, все в них хорошо. Так, друзячки, всім день добрий. Хочу показати вам, бо перед цим я в ролику показував, що ми обварюємо уголком, готуємося під вікно і готуємося під двері. Приїжджали хлопці, пройшло 3 неділі після того, як ми заказали вікно і двері, привезли, вчора все смонтували, поставили. Пену ще не обрізали, хай висоха. Дивіться, як все хорошо підійшло сюди до уголка, як все чотенько, як підійшло вікно. Я пену потім обріжу і щось позамазую там, де пена, щоб вона не вигорала. І під віконечок тут чотенько став. Двері взагалі бомбезні. Двері на 4 петлях взяли, щоб крепкі були. Ну і вже робиш всередині отут, вже не холодно. Зараз холодає, вже ні вітра нема, ні сквозняка, нічого. Тобто так. Вік, заходь, покажемо, як тут підвіконничок. Як тут зроблений підвіконник? Так само вони випустили оттуда такі рожки і закріпили підвіконник. А я їм кажу, що ми ж будемо 10-кою тут утепляти, і ця ж 10-ка стане сюди і буде теж як... Тобто він висіти не буде і буде якраз красиво. Ну а так, виходить, буде утеплитель, тобто він сантиметра 3 буде терчати підвіконник. Також там пишуть, що Стас, я ж казав, що хочемо 10-кою пінопластом утеплити, поштукатурити і тобто, отак і оставити. А пишуть, що Стас, не треба пінопласт, він боїться температуру. Да, якщо будуть стояти газовий горн і угольний горн, а в мене вони будуть стояти ось в цьому місці з витяжками. Я витяжки зробив в одну сторону, ну, тобто я потім все покажу. І так, да, дійсно, краще ватою, пресованою ватою, 10-кою утеплить і буде отлично. І так само все, вата не боїться температури. Воно то й температуру, я ж не буду ж прям, воно ж витяжки все витягуватимуть. Ну, все одно, краще ватою. Согласен, 100% спасибо тому, хто це посоветував. Я щось сам подумав, тут об'єм нездоровий. Ну, а так, взагалі, ось закривається легенько все, чик, все. Замочки, ключики, закривати. Ну, я то не закриваю, як уходжу на ніч. Ну, а це, напевно, буду закривати. У мене то. Отак. Міста хватає, все хорошо, все чотенько. В мене там в кузні тепло, а тут ще ж холодно, тому що, ну, понятно, куча щілей. А так і потолок ватою теплим гіпсокартоном, і стіни. Буде отлично. Я думаю, зараз туди-сюди за якийсь місяць до Нового року вже і запустимося. Бо хочеться вже зайнятися ковкою, хочеться закалкою зайнятися, тобто отаке все. Воно мені подобається і все ніяк не соберу, не укомплектую. На витяжки в мене подача воздуха є, витяжка є. І осталось все укомплектувати. І завести сюди електрику, щоб тут електрика була, розетки, ну таке все, то вже таке. А так отак все. Який вид снаружи? Вид снаружи буде просто суперовий. Зараз ми оце дознімемо ролик, я займусь своїм, а Віка каже, погрунтую, хоча б поки цю пристройку погрунтує і будемо красити. Красити будемо таким же цвітом, то, що ми брали, ми тоді на це теж розраховували і брали в Артема у Дніпрі краску, ж таку саму, як ми красили, ось, допустимо, база. Ось брьовна красили база, а тут вже зверху другий цвіт нанесений. Отакою от краскою будемо красити. У нас відро є здорове, я думаю, нам хватить на кузню і на той забор на 1, 2, 3, 4, 5, ну там 5 прольотів.
Тобто думаємо так. І хочу попробувати, іменно як оце покрасимо, вже погрунтуємо, покрасимо кузню і той забор, хочу на цьому часті попробувати зверху покрити ще чимось таким, типу, як щоб був ефект мокрого камня. Якщо мені подобається, хай воно там постоє до следующого года, следующее літо простоє, я подивлюсь, що мені подобається цей ефект мокрого камня, тоді я, може, через годик зроблю так само і весь дом, фасад дома, ну, фасад хати. Фасад хати, фасад бані так само зроблю, якщо подобається ефект мокрого камня там. Ну, хто в цьому ділі знає, їх собі робив, то напишіть, чим ви це робили, там є ж якісь лаки, покриття, щоб я знав. А так, що в нас? Віка посадила сюди, як вони називаються ці? Коніка. Посадила коніки на зиму у ці горшки, а потім весною пересадимо, як буде бесідка, просто ми не знаємо, як буде бесідка, і по бесідці оприділимося, потім там, як зробимо, тут аж типа клумби обгородимо. Тут, а тут. І також ще Віка посадила дві отаких ось йолочки. Теж в горшки, хай трошки піднімуться. Посадила в торф. І, ну, то є теж до весни, а там кудись пересадимо, потім там будемо робити таку красиву, типу як клумбу чи що, ну щось таке. А так, я вам скажу, оце положили плітку, ось були в нас 2 чи 3 дні дожді, вода ніде не стоїть. Що мені подобається по фасаду, по цій краски? Воду він відталкує, нічого не мокріє, якщо замокріло, воно зразу вітром дуйнуло і висохло. Тобто краска не пропитується, воно як резинове якесь таке покриття. Тобто, Артем, якщо ти дивишся, дуже хороша в тебе краска, у мене покрашено його краскою всі забори, всі фасади, все. Це ж Артем мені присилав. Ну, я номер його оставляв. Кому треба буде, то напишіть, я оставлю. А так все, вода чотенько уходить. Тут з цього участка вода везде йде. Отсюда повністю вода уходить. Тут треба ще тент зібрати. Єдине, що залишилося, це... Я думаю, ми, скоріше всього, вже на наступний рік поліастіролом теж обклеїмо і заштукатуримо цю ось іменно фундамент бані і теж щось таке придумаємо. І треба провід, який йде в мене в мастерську від бані, теж зробити так коробочки, як я робив там. Коротше, так, Віка у відра понаходили старі відра, де ручки пообривані, і попересаджували маленькі, бо вони вже в горшках попіднімали, з горшка їм мало. А це ж опять до весни підтягнуться і потім пересадили. По туям, що ми посадили, ну, вроді би питань ніяких нема. Все хорошо, все, ну, воно і погода ж дозволяє для туй якраз так, як треба. Ось тут обгородили, Боря сюди не біга, поливаємо. Ну, так нормально, вроді би поки. Все хорошо. І там ті, що теж попересаджували, теж все хорошо. Ми потім ось в цьому районі десь, допустимо, поставимо бесідку 3х4. Не знаю поки як. Там обгородимо євроштакетником, зробимо там, де ви стоїте, де Віка стоїть. Зробимо красиву алейку сюди до бесідки. І вже ж будемо ці всі йолочки розсаджувати, дивитися по факту. Як буде, ці всі железяки, горні витяжки, поубираємо сюди бочки. Оці всі теж, оці обгорошки наші, поубираємо це, щоб Боря просто не обпісював. Ну, а так, так потихоньку все і зробимо. Не спіша, потихеньку. Ну, і займемося оцим ось сараєм. Ну, цей сарай, я не знаю, ми просто перекриємо кришу, зробимо під цю половину красні криші, а там в мене всі зелені хоздвор. Тут зробимо теж темно-бордову кришу і фасад утеплюємо п'ятеркою пінопластом, як ми і там в сараях зробили. І зробимо теж чимось обшиємо, поміняємо вікна і двері. Тобто це, що нам залишилось, і в принципі, і ворота на ангар.
Ну, ще там, ну, то в тому году построю, типа, як дровничка, так якийсь навіс здоровий. Коротше, щось таке. Спрашували за Аську, що з Аською, що Боря сам, і він скучає. Аськи вже немає. Аська, просто ви ж не знали, ну, якби за це нікого не балакали, Аська дуже боліла. Вона із-за цього і не покривалася, ну, як з Бори, скільки вони злучалися, толку не було. Аська боліла, і довгенько боліла. Последнє время, ну, последні два роки все ухудшалось і ухудшалось. Тобто Аськи немає, поэтому отак. Аськи немає, помним її, вона в відео є, і все. Дивимося фотографії, дивимося, де ми її знімали. А так Аськи немає. Коротше, отак. Показую поросят. Показуємо цих і підемо потім до тих. Ну ось, да, так дивиться, звісно, красива ця кузня, да, як красотища. Все, як покраси. Ну, як покраситься, я теж покажу. Може, вже наступне відео, ми тоді, як зробимо часть, теж покажемо. Так, товариші, є товариші, які нам зовсім не товариші. Та не бійтесь ви так, дивіться, не подкидиши, а сироти. От яких відказалась їхня мама. Дивіться, як хорошо пішли. Вони вже нічим не хуже навіть от оцих обичних, що ми забирали, кого 35 днів кормила свиноматка. Ну так, да, вони більші. Ну, в принципі, ці теж усі вижили, всі живі, здорові. Малого ми пару разів прокололи і все нормально. А так оці всі, дивіться, які вже поставали. Там же пишуть мені, як знайти ваш номер телефона, хочу купити поросят. Ми поросят не продаємо. Ми свиноматок, навіть свиноматок хочемо уменьшити, щоб держати чисто для себе одних поросят. Тобто так, щоб, ну, щоб нам хватало поросят і все. Поросят продавати, от викохати отак порося і продати його, які зараз там ціни, я не знаю, там 2000, 1500. Там хто каже 700 гривень чи 2,5, толку особа немає, тільки роботи багато, а вигоди ніякої нема. А так порося собі викохав, виростив, підняв, і воно інтересно собі його ставить на відгодівлю, не продавати. Тобто так, поросяток ми не продаємо, чисто держимо для себе. Да? Оці самі, мені кажуть, оці самі здорові. Та й ті теж немає. Оці, так? Да? Ну так, да. Ці самі здорові. А ті, ну ті теж хороші такі. Та всі такі дебеленькі, нормальні. Всі попіднімали, ну повиростали прям друженько. Що я вам скажу? Поносної ями особо не було. То як я казав, що дивимося, дивимося, допустим, вечором нема поноса, утром дивимося, надристяно біля дверей, тобто був понос. Потім дивимося, вже його нема. Тобто такі були періоди. А щоб понос був, такого не було. Оцих зайще покажи. Їм якраз хорошо, це я поділив їх по 5 штучок, по 6 у клітку. Їм отлично. Корм є, воду всі п'ють, всі достають, все хорошо. Тобто все отлично. Ніде ніяких проблем немає. Що? Скоро їх будемо вже переводити. Скоро переводити, тому що в нас там осталась одна. Щас, ну, я вам її показував, що одна. Оце ж у вівторок. Тобто завтра її вже не буде. І будемо займатися цим сараєм. Вимивати, все готувати, красить потолок і цих переводить туди. Я теж відео, як будемо переганяти, відео зніму, як будемо переганяти новий сарай. А тут теж хочемо зразу розмочити, вимити усе, тому що хай стоїть, щоб чистенько було. Ми поки туди не запускатимемо, но... тут аж павутина. Ми вже їсти не насипаємо, трошки, може, сипнемо, все, і оце будемо тут готувати. Я вам перед цим показував, що одна, так воно, одна голова і є,
І все уберемо, і все, і будемо займатися далі. Там, коротше, як я сказав, що ми цих убираємо, оцю убираємо, і переходимо в здоровий сарай вирізати гіта і зіта. А люди там дзвонять, ну це ж свиноматки. Ні, гіта і зіта – це не свиноматки. Просто в нас так вийшло, що гіту і зіту ми оставили на откорм. Вони були на откормі. І вже їм там місяців 10 чи більше, а все время немає до них дійти, щоб їх убрати на м'ясо. Тому що ми швидше хотіли ж освободити цей сарай, бо в нас же ж ось ці там 30 штук треба перегнати сюди. Може там штук 7 заберемо в той сарай. То теж откорм. Там откорма багато. Там ремонтні свиноматки. Ремонтні свиноматки – це молоді свиноматки, яких, може, ми оставимо на свиноматки. І то ми їх 8 штук, ми з них, може, 4, тільки 5 оставимо. Ті нам не треба, вберемо їх просто на м'ясо. Тобто це гіта, зіта, там на 12 місяців ми одного оставили. Це все воно откорм. На м'ясо. Старих свиноматок в нас нема. У нас тільки дві старих свиноматки – це волосинка і безим'яна. І ми їх покрили, вони ще будуть у них поросята. Тобто старих поки немає. Фарша по 150 і старих поки не буде, аж до весни. І дров трошки прикупили, привезли нам. Такого, грубо говоря. І тут треба оце ж підлити під забором, там кусочок забора доробити. І поворотам. Поворотам. Так, я й хочу сюди поставити откатні. Просто Віка каже, не спіши, куди ти спішиш. Ну, смисл, ми зараз зробимо, чи там весною зробимо, зима пройде. Давай поки так, бо і так же ж грошей на все не вистачає, щоб постепенно. Ну, коротше, я согласився. Баба з воза кобилки легше, так що хай буде з весни. Поки й так, дійсно, що воно дасть? Нічого не дасть. Потім ще що. Давайте по цьому сараю. По цьому сараю будемо вимивати там, розмакувати сарай. І тоді хочу тут теж кьорхером повимивати стіни. Бо корма туди-сюди, пиль заліто зібралась, треба повимивати, щоб воно буде все чистеньке. Вікна повимивати і ставити вже хорошо вимиті вікна. Ось у мене метал тут лежить зібраний. Я вже то показував, і ферми, все в мене тут. Іменно цей участок. Тут я хочу зробити металоконструкцію на вес здоровий. Ось у мене ферми одні, другі, я там, коротше, постулюю їх, настойки, труби, у мене все є. Просто треба це все зробити, ну, я думаю, з весни займемося. Так же за зиму оцей весь хлам попалимо, випалимо усе. І там ще трохи дров этот. І потім тут аж буде такий, типу, як здоровий навіс, ну таке дровник, все, щоб щось можна було положити. А тут русик на готові плітки і будемо застеляти, щоб не було грязі. І так потихеньку вилізем за цієї грязі і наведемо порядок. І то це все йде вже шостий год, як ми наводимо порядок. Воно не зразу. Ну вже дивися сюди, ось, допустимо, отсюда все. Ту ж кухню пристроїли, все акуратненько, все в одному мотиві. Єдине, що сарай оцей порте вид. Ну, сарай весною зробимо. Вольєру той дровничок уберемо, що в нас є тут. Демонтуємо, теж постелимо до ангара, під'їзд, щоб був. Ну, так потихоньку і все зробимо. Да, Борюська? Борька якась не стало, скучав дуже перві дні. Борюська, йди сюди, бо я за тебе балакаю, йди сюди. Іди ко мені, хороший парень, хороший. Він дуже скучав за нею перві дні, прям такий сумував. А зараз це пройшло вже скільки днів, то такий більш-менш щось. Успокоївся, тож він якийсь був такий збудоражений, вона ж десь підхватиться і він бігає. А зараз він спокійно, рівновішено там подивився, ага, там собаки бігають, там хтось прийшов, там це не реагує. А якщо вже десь рядом, то реагує. Давай лапку, давай. Давай. Ось так. Бачите, який він. Йому 7 років. 7, да, Вік? 8 років. Та ще молодий. Вони живуть, собаки, і 15 років. А в нас же він на волі. В нього ж ні ошейника, ні цепка, нема нічого. І люди чужі заходять. Якщо, звісно, якщо людина зайде сама, звісно, він зразу нападе. А так, як ми, я кажу, там, Бориско, нельзя. І він не трогає, спокійно людина ходить там з нами. Да, Борька? Каже, ходить людина, і я їх не трогаю.
От приїхали хлопці, ставили вікна. Я відкрив ворота. Ворота відкриті, він не виходить за двір. І хлопці він не троє. Я кажу, Боря, нельзя. І він там рядом ліг, дивиться, контролює ситуацію. Ну, нікого не трогає. А була паська, він би трогає. Він трохи лапу повредив. Зализує її в такому місці, все не дає їй ніяк зажити тієї лапі. Пішли показувати цих поросят, що всього Бориска погладили. Хорошого потрошку. Молодець. Тепер показую поросят оцих. Давно ми робили сюди заходик. Давно ми тут повните робили отйом і запустили малих поросят. Ну ось такі вони вже, малі поросята. Ось ці кабасі, що в мене. Оце ж я, бачите, тут ще мухи, воно тут тепло, і мухи всі в вікна лежать, летять сюди. Ми протравлюємо, але все одно ще трошки є. У нас як? Оце ж я й казав, що іде нижній, давай я закрив, о, годує, да? Поверху. У нас як? Іде нижній щіля, потім там виберемо там штук 8, а потім починаємо ось оцих. Тоже підтягуються. Вони зараз вже не маленькі, кілограм не знаю. Є варіанти 160, 170, він стоїть так взагалі, наверное, 185. Ну я вже так бачу примерно. Тобто ці підтягуються, ці підтягнуться, потім слідуючі, після них підуть ті, а після тих вже підтягнуться ці. Воно ж теж, то там спрашують, а де ви скільки берете, що так етот. Ні, воно ж все не зразу, що вони всі на круглий год. Вони ж підростають і друг за дружкою йдуть. Ось бачите, ще некоторі по кормушки лазять. Ну лазять та й лазять, а що воно, не розсипає, залізло. Так, ідіть сюди. Ідіть сюди, шуганці. Попіднімалися дебело, диви, який пельмень бігає іменно. Зараз вони трошки привикнуть, що ми тут. Бо ми ж так не заходимо, тут з ними не сидимо. Не... Зайшов, висипав, пішов. Та, а скільки їх хоч штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. 19 штук, да? 19 або 20 штук. Ну їх багато на цю клітку. Треба буде трошки розгрузити потім. Оце ось такий дебелий, дай. Наверно, головний у них, шеф. Бачите як? Отак потихоньку і ростуть. Насипаємо сим, і тим, і так і підростають. Кой-які, он, бачите, одне чи два підкашлює. Оп, той теж залі. Уже їй невдобно в кормушку залазить, а все одно лізе. По привичці, по дитинству. Дивись, скільки мух на стінах сидять. Так, а це в нас... О, забігали. А це в нас свинки. Одні свинки на свиноматки. Оце з цієї партії ми продаємо на свиноматки. Кому треба, люди приїжджають потихеньку. Ну, ще є. Є і багатенько. Зараз ще ось на днях приїде на виходні із Дніпропетровська по одну свинку. Тобто свинки у нас є. Різні. Ось гуляє свинка, прямо зараз гуляє. А, ну. А, хай. Та вони так почерюдно. Ага, гуляє прямо. Петля, як фонарь. Вони так по... Я дивлюсь, то та гуляє. А вони хорошо ці гуляють. Вода в них ще є, все є. Оце ж свиночки на свиноматку. Кому треба, теж дзвоніть і купляйте свинку на свиноматку. А давай, наверно, закрию. Ага, бо отак поверху тяне, ого-го. Ось, прямо у вікно, прям дуже тяне. Так, що тут у нас? Так, а тут що? Ага, тут гвоздик. Отак. Щоб не, вам не холодно було. Отак.
Бачите, як вікна з холодильника спасають. І тут на сараї вікна з холодильника, і там, і нормально. Да, холодно, поверху дуже холодно. А так воно поверху витягує, а понизу. Тут теж треба вибрати время на следующий год, опустошити сарай, вимити його, побілить потолок, теж вимить, перекрасить усе, бо бачите, мухи все одно свою роботу роблять. Ну а так, що я вам скажу, щеля, ну ще не знаю, ще доверху, та доверху ще може отак, десь отак доверху. Ми не качали нічого, це ж будемо там качати, якщо буде пустий, тут трошки викачаємо. А так, поки тут викачувати не плануємо. Ну так, да, хороші, попідростали, такі вже здоровенькі. Попідтягувались. Отак же ж потихоньку вони ростуть. Даємо тим, тим, тим. А ці. І всі вони ростуть, тільки вроді би незаметно, а так зайдеш через місяць, глянеш, уже ще більше, ще більше. І все. Так що ото так. По сараю, цей сарай у нас, ми знаємо, що дуже теплий, поставимо вікна. Ми ж уже в цьому сараї зиму зимували, тому знаємо, що він дуже-дуже теплий сарай. А витяжки свою функцію роблять, витягують. Тут і зараз хорошо, особо такого немає тяжкого воздуха, немає аміака. Ну хай уже як перші морози вдарять, тоді почнемо. Поставимо те вікно і оте вікно теж поставимо. Два вікна. А так, бачите, як щеля. У них чисто, хорошо. Бігають, мотаються. Міста хватає. Ніде ми не чистимо, не убираємо. Ніде нічого. Все отлично. Так що... Щеля – це здорова тема. Тут в мене виходить щельова плита трьохметрова, хто не знає. Тут просто плита 7 чи 6 сантиметрів опирається тут і опирається там, лягає на посадочні місця по 5, по 6 сантиметрів і все. Сама длина плити 3 метри. Питань ніяких немає. Так що то так. Пішли на двір. А зачем я закрив там, щоб не вибігли? О, воно удобно, що? Чистота, порядок, все хорошо, все це. І зачем мені ото казали, Стас, робив цей сарай, щоб були проходики, де ти ходиш, насипаєш, а вони там одягнуть. Зачем ото городить? Зайшов, висипав і все, їм свободне. Полезне місто. А так, зачем мені ті коридорчики, то вход хотіли ж ліпити тут, робити типа коридорчика на вході, щоб спокійно. Ну і так спокійно заходиш, навіть якщо здорові. От, допустим, як здорові, йдеш до здорових, так же само. А ну, ось я заходжу насипати, висипав і все. Дивіться, які. Белебні які. Ні, не треба їх. Нормально. Воно внизу хорошо. Це ж поверху витягує. Ось насипав і все. Не бачу ніяких проблем. Зачем були мені ті коридорчики, як я ото хотів робити. Отак отлично, самий раз. Саме головне, що підростають. Все в них хорошо. Хто крупніший, піде перший, хто мельче, туди трошки позже. Отлично. Отлично, хай ростуть. Ну, да, воно хорошо і інтересно, але до цього треба дойти. Хто там займається свинарством, воно не зразу. Треба дойти, якщо є бажання, все воно реально, все воно робиться, треба до цього дойти. Ми ж теж не зразу.
повните постепенно ці щеля, оті щеля постепенно зробили. Ага, подивились год, отлично, понравилось. Потім хотіли тут старий переробити, а Віка, та давай вже новий робити. І от ми послухали Віку і вирішили це зробити його здоровий новий. І зробили, так. Да. І все. Тут у нас що? Ось як ролики, ото я робив, коли він виходив у нас? В четвер, так? Да? В четвер відео виходило, ми зробили 2 тонни. Сьогодні ми знімаємо, сьогодні у нас неділя. Тона 48. Уже схавали трошки. Так, нічого не робили, нічого не дробили, все хорошо. Єдине, що може бути, прийдеться потім ще підкупити трошки зерна. Ну, опять, це я так думаю, а там хто його знає. Там писали, що Стас записує, ти зробив там 2,5 тони, запиши 2,5. А що воно дасть? Ну, що воно дасть? Я хотів, а потім думаю, записувати, що воно дасть? Я і так знаю, це вже раз, два, три. Штук, наверное, штук 10 уже ми зробили за місяць, це мінімум 10, це вже 20 тонн. Так що то так, друзяки мої. Пліти ці, хай є для них удобний варіант, хай підождуть своєї очереди і зробимо. Ну і тут оце в нас була везде грязь, оце як дожді йшли, отут грязило, так тропинка була. Зараз, звісно, дуже удобно. Дуже хорошо і дуже все суперово. А так що? А так все, ну, все, в принципі, нормально. Що, бери і роби, чим я зараз і займуся. Ну, а ти їх будеш ґрунтувати, да, зараз? Бо це ж Віка всі забори красила там, Віка красила там, ну і тут. Я не лізу, я своїм займаюся. Да, Борька? А Борька своїм займається. Так що, друзяки, ото так. Пролетілись, пробіглись, показав усе. Хай воно там ролик коротенький. Ну, знаєте як, відсчет є відсчет. Буду старатися, щоб без пробілів. Ось як сьогодні неділя, я зніму ролик. Сьогодні вечором зайду в хату, його смонтую і в понеділок він вийде. Так ще нормально, время хватає. А якщо то зразу зняти, треба і монтувати, ну, а щось друге зайняти. Я так буду старатися, щоб строгенько виходило хоча б пару раз в неділю, щоб був ролик. Віка вже маха, хватить, закривай свою катушку. Ладно тоді, друзі. Всім спасибо, всім пока, підняв, обняв, сльоза пішла.